серпні місяця стрімкими темпами почалося зростання захворюваності на коронавірус у Сумській області. У вересні в Сумах кількість хворих у порівнянні з серпнем місяцем збільшилася з 76 чоловік до 176. Сьогодні кількість інфікованих складає більше 1700 осіб. Понад 90 з них знаходяться на стаціонарному лікуванні в клінічній міській лікарні номер 5 та обласній лікарні інфекційних хвороб і дерматології імені Зіновія Красовицького. Серед пацієнтів стаціонару більше 60% потребують кисневої підтримки. Загалом з 2019 року в місті Суми зафіксовано 1338 смертей від COVID-19. Це дуже велика є цифра, оскільки більшість із них – це люди працездатного віку. Це ті люди, які могли би працювати на економіку нашого міста, нашої громади, а сьогодні їх уже з нами немає. Мало того, у них також були родини, і родини втратили своїх годувальників. Я говорю це з точки зору і медика, і те, як воно може відбитися, відбувається на соціальному житті в нашому місті. Тому ми всі маємо прийнятися тою проблемою і абсолютно не нехтувати, бо на сьогодні це є величезною проблемою і в місті Суми, і в Україні також. Хто цього не пам'ятає, давайте пригадаємо 19-й і особливо 20-й рік, що було. Я думаю, що неймовірними зусиллями медичної галузі України в цілому і області, і міста, а ми зараз за місто будемо говорити і говоримо, нам вдалося все-таки зробити те, що ми зробили на сьогоднішній день. Ми знаємо, як лікувати, чим лікувати, маємо також чим лікувати. Ми вже навчені. І саме основне, що ми знаємо, як лікувати ті наслідки. Наслідки від хвороби COVID-19 величезні. COVID нікуди не пішов. Навпаки, він мутує, видозмінюється і є дуже небезпечним, говорить Степан Пак. Тому лікарі закликають не нехтувати носінням масок, дотриманням безпечної дистанції не менше 1.5 метри та вчасною вакцинацією. Фахівцями медичних установ постійно аналізуються всі характеристики вірусу та застосовуються відповідні заходи. Наявність вакцин зараз є актуальним питанням серед населення. Як це можна зробити, де, якою вакциною? І що потрібно робити, якщо перші дві дози вакцинації протерміновані? Бустерну дозу ми не починаємо спочатку, ми просто робимо бустерну дозу. Її можна зробити у будь-якому пункті вакцинації. По нашому центру таких пунктів 3, можна тут на привокзальні це зробити, можна зробити на Сірка 33/1 та на вулиці Парковій. Також перший центр вакцинує і також вакцинують пацієнтів в ЛСУ. Наразі по вакцинам, по наявності, наявна вакцина CoronaVac, але ми очікуємо в найближчі терміни поставки вакцини Pfizer на бустерну дозу. Друга бустерна зона показана не всім пацієнтам, а тим, хто відноситься до підвищеної зони ризику. Це особи старше 60 років, люди з інвалідністю та імуносуперсією, а також особи віком від 18 до 59 років, які мають тяжкі супутні хвороби, що можуть ускладнити перебіг захворювання ковідом. Я думаю, що завдяки вакцинації перебіг коронавірусу став трошки легшим. Тобто я на своїх пацієнтах спостерігаю, що кількість тяжких форм значно зменшилась. Тобто пацієнти, яких ми госпіталізуємо, їх стало менше. Пневмонії стало менше. Тих пацієнтів, які перебувають на кисневій підтримці, їх також стало менше. В основному коронавірус зараз перебігає за типом звичайної застуди. Тобто це нежить, біль у горлі, можливо, якийсь кашель. Також характерна особливість – зараз дуже велика слабкість у пацієнтів. Зараз відсутність нюху та смаку майже не прослідковується, говорять медики. Але якщо у вас з'явилися симптоми захворювання, то лікарі закликають зробити тест на ковід. Відповідально підходять до вакцинації і окремі сумчани. Наважилась робити вакцинацію свого часу, враховуючи, до яких наслідків приводить хвороба, як протікає, то це мій був свідомий крок. Наразі прийшов, мабуть, час зробити бустерну зону, дозу, враховуючи, що все ж ситуація з коронавірусом значно погіршується у нас в регіоні. Лікарі закликають серйозно ставитися до свого здоров'я та своєчасно вживати необхідних заходів, які допоможуть зберегти своє життя, близьких та оточуючих.
У Сумах рятувальники проводять єдині уроки з безпеки. На території області працівники ДСНС продовжують проводити роботу в навчальних закладах щодо ознайомлення учасників освітнього процесу з алгоритмом дій під час надзвичайних ситуацій. А ви знаєте, як ви будете діяти, якщо буде повітряна тривога або поступить сигнал тривоги? Ну, по-перше, ми даємо дзвінок на все училище. Так. Даємо дзвіночок, щоб всі виходили, в нас є розміточки скрізь, щоб всі виходили в укриття. Ну і я, звичайно, закриваю приміщення на замок, всі двері, і теж спускаюся в укриття. Все, я вам дякую за інформацію, ви велика молодець, я вам це керуючу від рятувальників. Ой, дякую. Так, 5 вересня єдині уроки з безпеки проводились у Сумському фаховому коледжі мистецтв і культури імені Бортнянського та Сумському центрі професійно-технічної освіти, де навчання розпочалося за змішаною формою. Практично відпрацьовувався алгоритм дій на випадок надходження сигналу «повітряна тривога». Яких заходів безпеки дотримується вас ваш навчальний заклад в тому випадку, якщо пролинає сигнал тривоги, тому що воно їх дуже багато? Ну, на жаль, що ми знаходимося навчаємось під час воєнного стану, але в творчому закладі навчатись треба, ми маємо дозвіл, акт, проводимо індивідуальне заняття і проводимо практичні заняття. Все літо ми працювали над тим, щоб зробити нормальне укриття. У нас на Садовій і на Гагаріна чудові є укриття, які зроблені відповідно до методичних рекомендацій. Я і сама пройшла і навчання, і теоретичне, і практичне. Відповідно до методичних рекомендацій ми зробили все. І все в нас там пофарбовано, красиво і зроблено так, щоб було достойно. Разом з освітянами рятувальники провели практичні відпрацювання з евакуації студентів до укриттів. Також з присутніми фахівці ДСНС провели роз'яснювальні бесіди щодо основних правил безпеки та порядку безпечної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Якщо ви чуєте довгий дзвінок, це є сигналом для того, що відбувається повітряна тривога. В разі, коли почули ви цей сигнал тривоги, чи чуєте сирену на вулиці, вам необхідно швидко зібрати свої речі і спуститися до укриттів. Відповідну роботу рятувальники проводять на території всієї Сумської області. Сумський центр з надання адміністративних послуг було створено 3 травня 2012 року, ще до прийняття закону України про адміністративні послуги. Свою діяльність центр починав з 13 працівників. Сьогодні в структурних підрозділах працює 99 фахівців. Є й додатково залучені представники різних структур – Пенсійного фонду, Департаменту захисту населення, Розрахункового центру, комунальної установи «Міськводоканал». Сьогодні тут можна отримати і безоплатну правову допомогу. За 10 років кількість послуг у ЦНАП з 87 зросла до 498. За цей період були внесені зміни в закон України про адміністративні послуги. Була проведена велика децентралізація, тобто делеговані повноваження були надані органам місцевого самоврядування, в тому числі по реєстрації місця проживання, по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомого майна. Крім того, був прийнятий безпосередньо перед початком військових дій, був прийнятий закон України, в який внесено зміни і по децентралізації послуги, по делегуванню послуг, по державній реєстрації актів цивільного стану. Ми над цим питанням на сьогоднішній день працюємо. У зв'язку з воєнними діями кількість адмінпослуг скоротилася. Зараз робота поновлюється лише по паспортним документам, на відновлення, видачу та консультації. Щодня до центру звертаються понад 500 громадян. До Сумського ЦНАП входять 3 відокремлені підрозділи, але через військовий стан працює лише один, який знаходиться у Піщаному. Також ведуть прийом громадян 2 відокремлені місця в Тарастатах Стецьківки та Великої Чернеччини. Відновивши роботу ЦНАП, підключив реєстри нерухомого майна та бізнесу, державна реєстрація актів цивільного стану, робота з прийому документів на біометричні паспорти. Окремим рішенням було запровадження послуг з прийому документів на отримання відшкодування за пошкоджене майно. За 8 місяців 2022 року центром було надано понад 105 тисяч різних видів адміністративних послуг, але це на 30% менше у порівнянні з минулим періодом. Від початку 2022 року
минулого року до бюджетів різних рівнів надійшло 9,5 мільйонів гривень за всі види діяльності центру, у тому числі понад 6 мільйонів гривень за оформлення паспорта громадянина України. Ключовим питанням для громадян є процедура роботи ЦНАПу у воєнний період. Відділам все ж таки вдалося запровадити реєстр територіальної громади міста Суми. Вся, в принципі, база мешканців міста на відсотків на 98-99 вже опрацьована, оцифрована, скажімо так. Більшість населення, яке звертається до ЦНАПу, отримує ту чи іншу інформацію вже, в принципі, безпосередньо при відвідуванні ЦНАПу, тобто не доводиться чекати там день, два чи три, як було раніше, а все більше і більше люди отримують послуги, скажімо, відразу після звернення. Зараз колектив посилено працює над відновленням усіх робочих процесів. Ми відновили дуже багато послуг, працюємо над відновленням витягів з ДЗК, працюємо над відновленням реєстрації і зняття з реєстрації місця проживання, працюємо над тим, щоб запровадити нові електронні послуги і нові електронні сервіси, рухаємось у цьому напрямку. Я впевнена, що нашій команді все вдасться. Працівники ЦНАПу – золотий резерв органів місцевого самоврядування, які володіють знаннями не лише у сфері життєдіяльності міста Суми, а й у всьому державному законодавстві, говорить Алла Вікторівна. Вони завжди працюють над тим, щоб відвідувачі центру отримували послуги у повному обсязі і максимально короткі терміни. Плануємо все-таки вийти на ті результати, які були у нас раніше до військового часу. Плануємо розширити послуги, що стосується електронних надання обробки. Плануємо в подальшому розширювати перелік адміністративних послуг. Плануємо дозвільно-погоджувальні процедури запровадити, щоб людина не зверталася до інших структурних підрозділів, а надавала лише заяву про отримання того чи іншого виду чи дозвільного дозволу, чи адміністративної послуги, щоб наші адміністратори вже безпосередньо працювали з іншими структурними підрозділами для того, щоб можна було отримати позитивний результат. Віра у мирне майбутнє та розвиток Сумської області і України в цілому – це мотиваційний настрій колективу ЦНАПу, який своєю професійною діяльністю наближає нашу країну до перемоги.